постійно з кимось плутаєте. Я вам ніколи не казав швидше. Може, хтось інший вам казав. Ну, будь ласка, давайте все-таки в межах нашого. Я дуже радий тому, що в нас голова має теж досвід КВК. Це, безумовно, допомагає йому вести засідання Верховної Ради. Я дуже радий, що я мав досвід КВК, а не партії регіонів. Вас тут тире стоїть, я перепрошую. Тире. 35-та, будь ласка. Звичайно, пане професоре, там тире. Да, у мене просто поганий зір, я не так часто сижу в стрімах без нижнього. Зрозуміло.